Збір україномовних книжок для вимушених переселенців оголосили запорізькі волонтери. Вирішили зробити це через бажання евакуйованих читати саме державною мовою, розповідають ініціатори. Літературу українською мовою до одного з хабів Запоріжжя приносять не лише містяни, а й надсилають з інших областей країни, розповідає волонтерка громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Патріот» Інна Лук'янова. Деякі батьки шукають україномовні книжки, шукають англомовні книжки. Ми в дорозі будемо повторювати, розмальовувати щось там. Люди доєдналися з задоволенням, передали нам книжки, дехто навіть новою поштою прислав. І оце ми започаткували таке україномовне, тут осередочок невеличкий. З появою перших переселенців у Запоріжжі до хабу приносили переважно книжки російською мовою, каже Інна Лук'янова. Та популярністю вони не користувались. Задоволенням беруть україномовні, дуже з великим, не хочуть брати російськомовні. Спочатку приносили російськомовні, але воно так у нас і залишилось там от лежать стопочкою в куточку. Збір книжок також проводиться у запорізькому художньому салоні. За тиждень сюди принесли понад 20 книжок для дітей та підлітків, каже директорка закладу Олена Заставна. Зокрема, одна з запорізьких письменниць принесла збірку розвиваючих журналів для дітей. Дуже яскраво ілюстровані. Але тут висвітлюються і якісь історичні моменти, але в перекладі такі на дуже просту мову для дітей. Все дуже спрощено, але торкається дуже багатьох галузей нашого життя, насправді. І кросворди для дітей, і ігри, ребуси якісь, тобто можна різноманітно займати мозок. Зібрані книжки планують передати до одного з гуманітарних хабів Запоріжжя. У планах і співпраця з шелтерами для переселенців. Карина Галунова, Максим Савчук, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.